Рівень води був, ну, на даний момент, якщо де я стою, то я би не дістав би. Олександр Рибинок стоїть посеред озера Бистриця у селищі Макоша Неманського району. Бистриця, бо колись тут була швидка течія. В цьому році від озера залишилась 60-метрова калюжа. Останній розлив у цих місцях місцеві жителі спостерігали у 2013 році, каже чоловік. Тож макошинці Микола Охонько та Олександр Рибинок вирішили рятувати озеро самотужки. Нарешті у нас справжня весна, і ми вирішили з Сашком сьогодні посадити катальку. Вінці розправляємо, покриваємо трохи кореневу систему. Тепер заливаємо це все діло водою. Листяні породи дерев, вони мають таку властивість затримувати, підтримувати, навіть піднімати рівень ґрунтових вод. Ми завдяки цьому ми намагаємось врятувати саме озеро Бистриця. 21 березня – Усесвітній день лісів. Чоловіки разом із однодумцями висадили близько тисячі різноманітних порід на березі озера Бистриця. У нас і абрикоса, потім горіх у нас далі пішов, далі дуб, береза, а в самому кінці сосна. Ідею засадити берег озера деревами Миколі підказав науковець Володимир Красноголовець. Це мають бути переважно листяні породи, каже він. Чоловік запевняє, це допоможе утримувати ґрунтові води. Чим цікава віліха? Вона не сушить землю. Якщо її посадити, так само верба, вони не висушують. Щоб кущі були, щоб при березі був кущ, який тримає, бо верболом добре тримає воду. От далі верба, далі вже ближче до поля, то вже осокорозі. Саджанці необхідних дерев макошинцям дали у Сосницькому лісництві безкоштовно. Тоді ж у березні паралельно за кілька кілометрів лісничий Віктор Шиш разом із селянами також висаджували такі ж дерева на березі Десни. Він і консультував чоловіків перед висадкою дерев. У нас спеціальне розсадник, ми розсаджуємо. Не хотіли, хай посадять дерев. Ми йдемо завжди усі на допомогу. Є ця ямка, дірка така на глибину корня, потім придавлюється низ, потім верх. Я ж усе розказав, їм показав, яке, то як же обов'язково. Найважче було пробурити кілька сотень дірок для посадки верб, кажуть чоловіки. Вдвох впоратися із цією задачею виявилося непросто. Пробурив дві дірочки, а розумію, що зробити їх треба десь біля сотні, тобто це по 50 на брата. І я взяв оцей дієвий інструмент, як мобільний телефон. Почав названювати кожному свої телефонної книги. Ну і люди відгукнулися, і ми все зробили, все до вечора. Микола за освітою агрохімік та ґрунтознавець, Олександр – будівельник. Тому на його плечі лягло питання захисту рослин, побудови огорожі. Головний ворог нашого насадження – це вівці. Вони, якщо сюди проруться на територію, то вони зубами повиривають всі саджанці з коріння. Для людей, що теж хочуть спостерігати за розвитком дерев, Олександр майструє перелаз. Огорожу будують за гроші, які зібрали односельці. У Фейсбуці активісти розмістили оголошення про збір коштів. Отримали близько 5 тисяч гривень. Хто 20, хто 10, хто 50, хто 100, хто 200. Назбирали, накупили отаку сітку. Не всім місцевим жителям подобається ініціатива Миколи. Біля озера – територія пасовища селищної ради. З однієї сторони воно так хорошо, але тільки що з другої як. Якщо пастбище там. А вони насадили, а тепер не коровам, не овечкам, не гусям негде пасуться. Садить то прикольно, правильно, а зеленіння, да, тільки знати треба де садити. У господарстві Галини Бабич три корови. А там низинка, і влітку, коли все кругом висихає жовте, там сход спасається. От, зелена травичка там, і вони хоч трошки можуть там щось пожувати. Берегова зона не може бути пасовищем. В таких озерах прибережна зона 25 метрів. Але якщо кут нахилу берега більше 3 градусів, то вона автоматично подвоюється на двоє, тобто 50 метрів. І ми маємо право ще в наступному році, є такі думки, засадити ще далі туди метрів з 15-20. Проєкт хороший, ну, нічого вони там поганого не роблять. День-два і будуть люди виганяти вже худобу на пастбище, ми подивимося, яким чином там ця питання. Микола та Олександр хочуть продовжувати засаджувати берег і далі, поглибити озеро та запустити туди більше риби. В планах зробити парк на березі озера із зонами відпочинку та альтанкою. Аліна Клименко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.